Христос народился. Дети парафійні святішого серця Єсуса Христа у Новополоцьку віншують усіх вас з Божим народженням. Маша Мятелица виконає для вас на скрипці дві композиції. Пойдем усі ми до стоянки і тихая ночь.
Колядный спел «Як прибегли пастушки у Бетлієм» виконують Вероніка, Карина і Настя. Композицію «Звон звенить» виконає на скрипці Катя Мазинська.
Запрошую пісню «Зорка» виконують Катя і Трио, Вероніка, Карина, Настя.